вперше в Тернополі. Проект, який змінює долі. У мене відбулось перезавантаження. Справжні перехтілення. 12 жінок. 12 історій, які шокують. Груба помилка лікарів. Тіло приходиться боротися. Відчувала смуток, жаль, що мене покинули. Обманув. Залишив з дитиною саму. Я не розуміла, що відбувається. У мене був такий стан трошки шоку. А якщо він загине, ти цього не переживеш. Але вони заслуговують на нове життя. Команда експертів готова зробити неможливе, аби відпустити минуле, пройти усі випробування та відкрити серце коханню. Щоразу я знайомитиму вас із героїнею, яка терміново потребує допомоги стиліста. У нас буде рівно 10 годин, аби створити образ, який стане шансом для нашої героїні побачити, якою насправді красивою вона є. Сьогодні у програмі. Відчувала смуток, жаль, що мене покинули. Коли мама поїхала, мені було більше 10 років. Це у мене був такий перехідний період. Ваш шлях оцей такий наполегливий – це більше шлях, пов'язаний з досягненнями. А чоловік – це не є досягнення. Так. Ніколи, в принципі, не носила довгих плать таких пишних. Привіт! Привіт! Вітаю тебе в нашій студії. Мене звати Надя, я ведуча. Як тебе звуть? Мене звати Мар'яна. Дуже приємно. Мар'янку, присядемо. Мар'яна, наша програма насправді користується величезною популярністю і серед глядачів, і серед тих, хто бажає змін, тобто наших учасниць, дівчат і жінок. Приходять до нас вони, знаєш, з таким бажанням щось змінити і внутрішньо, і зовнішньо. Яких би змін хотіла ти? Я взагалі хотіла помінятися і внутрішньо, і зовнішньо. Зовнішньо в мене завжди турбувало питання зачіски, тому в мене є бажання поміняти її. А чому турбувало? Що не так? Ну, у мене завжди було пряме волосся, і як володарка прямого волосся, я завжди хотіла бути кучерявою. Це традиційно, це у всіх дівчат. Кучеряві хочуть бути з прямим волоссям, а ті, в кого пряме волосся, хочуть мати кучері. Ну, так зазвичай буває. А от щодо внутрішніх змін? Мене завжди хвилює моя нерішучість, ненаполегливість, тому я хочу поміняти, змінити ці риси в собі. Мені 28 років, в мене сім'я невелика. Це мама, брат. Ну, мама, на жаль, поїхала за кордон, і ми живемо з братом і бабусею. Привіт, мам. Як у вас справи? Нічого, там маленько. Що там вдома? Та все добре, Діма пішов в інститут на навчання, а бабця вдома лишилася. Тобі найкращого, я тебе цьому і люблю, обнімаю. Все, передавай привіт всім нашим. Па-па. Дякую, дуже вам дякую. Вам також гарного, успішного дня. Па-па, цьомаю. Па-па. Коли мама поїхала, мені було більше 10 років. Це у мене був такий перехідний період, тому це, напевно, відложилося на моєму житті, на моєму відношенні до себе. Відчувала смуток, жаль, що мене покинули. Разом зі мною також ріс мій брат, він молодший, тому що відповідальність лягала за нього, на мене. Приходилося допомагати з домашнім завданням, слідкувати за порядком. Мама приїжджає регулярно, десь приблизно раз в рік, і завжди відчувається радість, задоволення її бачити.
Кожен раз, коли її проважаєш дорогу, хочеш, щоб цей проміжок розлуки швидше пройшов і побачити її знову. У більш старшому віці я втратила батька. Коли мама поїхала, то він жив окремо. І ми з ним так тісно не спілкувалися. Через кілька років я себе бачу кар'єристкою. Що я здобула, піднялася в кар'єрному рості, досягнула вершин, досягнула результатів. Моєю мрією є відкрити свій власний готельно-ресторанний комплекс десь на березі моря. Наразі я офісний працівник, працюю з людьми. Мені дуже подобається спілкування з людьми, знаходження з ними спільної мови. Зазвичай я поспішаю на роботу, тому витрачаю мало часу на свою зовнішність. Я швидко вмиваюся, вдягаюся, не завжди роблю макіяж. Мій колектив – це зазвичай старші жінки. Вони хочуть мені порекомендувати, поділитися своїм досвідом. Я, звичайно, прислуховуюся до їхньої думки, але хочу сформулювати свій стиль життя. Моє особисте життя відкладається на задній план, тому що в мене на першому місці наразі кар'єра. Я вважаю, що спочатку треба самоствердитися самому, а тоді вже будувати свою сім'ю. Для того, щоб її забезпечувати, для себе я бачу успішного чоловіка, який також би мріяв про кар'єру, був уже реалізований в якійсь сфері бізнесу. Якщо б я зустріла людину, яку би покохала, то я не думаю, що ці відносини впливали на мою кар'єру. Наразі я не зустріла ще тої людини, яку би я вважала своєю рідною. Я не вважаю себе щасливою, тому що мої мрії, мої задуми ще не повністю реалізувалися. Сказати, що я щаслива, я зможу тоді, коли в мене збудуться частина моїх мрій, які є на даний момент, а також коли біля мене будуть мої рідні поруч. Мар'яна активно працює, досягає успіхів, але будь-який успіх, я переконана цілковито, нерозривно пов'язаний із зовнішністю. Саме тому ми сьогодні будемо активно працювати, щоб зробити Мар'янку ще красивішою. А коли все в ажурі, як то кажуть, з'являється, звичайно ж, і що? Друга половинка. Цього Мар'яні я щиро бажаю, і ми будемо працювати, не покладаючи рук, щоб все було добре. Мар'яно, в нас є з тобою 10 годин, і за цей час ми повинні встигнути зробити все. Спочатку буде робота зі стилістом, ми оглянемо твій гардероб, далі працюємо з психологом, а тоді до зовнішніх змін. То ти готова? Так. Наші майстри з задоволенням з тобою попрацюють. Поїхали! Звичайно. Пішли. Сучасна мода дивує, захоплює, а іноді і шокує. Мене звуть Надія Терлецька. Я модель, працювала в Україні та Індонезії. А ще я стиліст і відкриваю секрети, як подивитися на свій гардероб по-новому та виглядати сучасно. Ми плавно наблизилися до наступного етапу. Дівчата, знайомтеся. Наша суперстиліст Надя, наша героїня Мар'яна. Перше, що я хочу сказати, про те, що наша героїня надзвичайно сонячна і позитивна дівчина. І це, звичайно ж, видно і по її гардеробу. Правда, Надя? Так. Кольори. Дуже кольорові. Дуже приємні. Ну що ж, тобі слово? Подивимося, що в нас тут є. Тут у нас є базові. Вже бачу, що це хороші базові джинси, темний колір. Він є актуальний, в принципі, як і для літа, так і для зими. Чим мені подобаються ці джинси, я бачу, що Мар'яна
сама їх обрізала і зробила з них модні трендові джинси цього року. Класно, економно і класно підключати фантазію і працювати над своїм гардеробом. Не обов'язково витрачати купу грошей. Можна щось, взагалі дуже є такою прихильницею такої теми, щось самі доробити, підшити, обрізати. Це творчий процес. Так. До речі, тут можна і свою творчість задіяти, так, і нові речі з'являться в гардеробі. Тут у нас є топ, дуже мені подобається цей топ, він є базовий, гарна така річ на літо, шифоновий. Можна навіть сказати в білизняному стилі, який зараз модний. Єдине, що білизняний стиль, він ще лишається актуальним, але якщо забрати з нього мережево. Знаєте, були кілька років тому модні такі топи, звичайні, як маєчки, а з мережевим. Зараз це мережево вже трошки прийлося, можна лишати в гардеробі білизняний стиль, просто забрати то мережево. Тут мені подобається це поєднання чорного і білого, такий цікавий, і трошки рожевого є. Гарний топ, під це буде пасувати, дійсно під практично будь-яку річ. Джинси, і брюки, і спідницьку можна якусь підібрати. В Мар'янці по фігурі, я думаю, навіть спідниця олівець би пасувала. Навіть можна взяти спідницю олівець і цей топ, і якісь вже підбори, і вже буде такий цілком повноцінний вечірній образ. Можна ще доповнити якимось гарним жакетиком або навіть курткою-косухою. Можна взяти, наприклад, навіть куртку з деніму, тоді він вже такий буде вечірній, але з такою якоюсь цікавою ноткою. Тут у нас є топ з таким принтом пейслі, гарний принт. Теж загалом цікавий топ, мені подобається, як оформлений от лінія шиї, горлечко це. Не дуже мені подобається ця зібрана резинка, хоча якщо заправляти його, ну, як брати джинси з високою талією або спідницю з високою талією, цю резинку можна просто заправити. Тому що якщо її не заправляти, то я думаю, воно буде таким накатом, таким бугром збиратися на фігурі. І воно, Мар'яна, хороша фігура, вона її тільки зіпсує її фігуру, воно зробить з неї якусь такого колобка трішки. Дуже цікаво. Знаєш, мені проасоціювалося з сукнями моєї мами молодості, бабусиних суконь, так, десь теж часів, ну, років так 30 тому. То я розумію, що мода, ми про це постійно говоримо, так, що вона циклічна, так? Але можна спокійно діставати сукні зі скринь бабусиних, дещо переробляти, так як робила от Мар'янка з джинсами, наприклад, і спокійно використовувати. Так, без проблем. Зараз 80-90 повертаються, вони є на піку. Можна розібрати там мамин гардероб, якщо там ще є щось таке, ну, достойне для носіння, не заношене, не затерте, джинси мамині, навіть ці от спортивні такі куртки кольорові, вони теж зараз в тренді, їх можна обігрувати з джинсами. Якщо вже взагалі такий стильний експеримент сміливий, можна обігрувати навіть з якимись сукнями ці спортивні куртки або з якимись такими спідницями, можна навіть грати на грані там якоїсь романтики, спорту або класики спорту. Буде такий дуже цікавий стильний лук. І, в принципі, так само, якщо говорити про цей принт пейслі, то він є актуальний завжди, кожного року його можна зустріти, і він не втрачає своєї актуальності, тому без питання. Розбираємо бабусині шафи, буде вінтаж завжди в моді, розбираємо мамині сукні, будуть стильні трендові 90-ті, як зараз. Мар'янці дуже обличили, от в неї гардероб сам по собі гарний, і багато базових речей, є з чого вибрати, гарно їх компонувати. Але мені хотілося б додавати от в її гардероб якихось таких родзинок, саме таких стилістичних ноток, тому що вона вдягається так, як вдягається більшість жінок на вулиці. Хочеться, щоб вона виглядала яскравіше, щоб на неї відразу звертали увагу. Тому можна додавати от саме таких стильних фішок. Куртку варенку, оверсайз, в офіс вона не піде, але, в принципі, по життю вона її на прогулянку, на якісь там зустрічі з подружками, кіно, кафе, вона їй піде. Щодо офісного дрес-коду, я б додала брюки, якщо брати з каблучком або з танкеткою, брюки палаццо. Це ніби такий кльош від стегна. Не варто боятися, що він там сильно занизить її, тому що якщо взяти каблучок, то він навпаки витягне. Особливо, якщо ще взяти стрілку на брюках, то вона буде видовжувати силует, витягувати силует. Просто взяти брючний костюм теж. Брюки такі, якби крою чінос, тобто, ну, донизу трішки завужені можна взяти, але не дуже так по фігурі, не обтягуючи на скіні. Можна просто взяти прямі брюки. Теж я б рекомендувала стрілочку, яка би витягнула. Ну, жакетик до середини стегна, так як я говорю завжди. Можна взяти, якщо вже теж
набридли, приїлися брючні костюми, можна взяти костюм ніби як спідниця, жакет і спідниця, можна взяти спідницю з таку плісе, ну, плісе міді, довжини до коліна. Вона не буде виглядати якось так дуже по-бабусиному, дуже суворо, навпаки, це, ну, буде гарно трендово виглядати. Надю, дуже тобі дякуємо. Твої поради завжди цінні, актуальні, мудрі, тому ми безперечно тобі вдячні. Будемо чекати на вечір від тебе якихось цікавинок, якогось класного образу, такого грайливого, водночас жіночного. А ми будемо рухатися далі. Добре, я буду продумувати вечірній образ героїні. Вам бажаю гарного дня сьогодні. У Мар'янці я радила в першу чергу додавати саме відсотків 20 до її базового гардеробу трендових речей. І тоді саме буде оця така прекрасна золота середина. Він буде виглядати і гармонійно, і в той же час сучасно, актуально і трендово. Вітаю, Олександра. Знайомся, будь ласка, це наша героїня Мар'яна, ну і наш практикуючий психолог Олександра. Дівчата, я залишаю вас для того, аби ви поспілкувалися наодинці, аби Мар'яна занурилася у свій внутрішній світ, побачила себе такою, якою раніше, можливо, не бачила. Бажаю, аби ця зустріч була продуктивною і аби все у вас було добре. З гарним настроєм. Я вас залишаю. Дякую. Прошу, присідаємо. Дякую. У вас є якісь очікування від цієї зустрічі? Я хочу більше зануритися в своє внутрішнє «я». Я взагалі розраховую на те, щоб набути більше впевненості, наполегливості. І робота з психологом, думаю, повпливає на це. То цієї впевненості ви потребуєте, власне, у роботі зі своїми клієнтами? Так. Я не почуваю себе вільно, не почуваю себе на рівні з клієнтами. Я чую, що ви багато працюєте, так? А що у вас зі стосунками? Зараз на даний період часу у мене немає таких серйозних відносин. Угу. Знаєте, кажуть, що є такі у людини 5 екзистенційних вершин, на які вона, як вершини певних гір, можна їх уявити собі, по яких вона мандрує, йде протягом життя. Одна з цих вершин – це є вершина «Я дочка», ну, в випадку жінок, так? Я для когось точно завжди є дочкою. В вашому випадку ви дочка для своєї мами. Інша вершина – це є вершина «Я жінка». Третя вершина – це «Я батько». І не обов'язково бути матір'ю комусь, можна бути матір'ю, ну, дитині, а можна бути якійсь справі, творчість така, так? Ще четверта вершина – це вершина «Я людина». Коли я комунікую з іншими так, як людина. На рівні цінностей, спілкування, як я себе чую як людина, частиною спільноти. І є вершина, яка називається «Я дитина Божа» чи «Я частина космосу, Всесвіту», коли себе чую так космополітично, знаєте. На якій вершині, як ви думаєте, ви зараз? Я людина. Ви людина. Ви людина, для якої важливо реалізовуватись, так? Йти певним шляхом. От мене постійно переслідує це слово «шлях», все мені хочеться його сказати. Ви бачите свій шлях, так? Так. Ви казали про те, що ви бачите там своє кар'єрне зростання. І це кар'єрне зростання, воно пов'язане з вашим таким втіленням своєї впевненості, набуття цієї впевненості. Є вершина «Я жінка». Ви точно на цій вершині бували, але зараз ви так, ви говорите про те, що ви у пошуку, але поки нема того партнера, так, якого би ви зустріли, чи є певна ціль у цьому? Чи тут більше на відчуттях, а вже не на шляху такому наполегливому? По ситуації. По ситуації. Тобто є ваш шлях оцей такий наполегливий, це більше шлях пов'язаний з досягненнями, а чоловік – це не є досягнення. Так. Я більше зосереджена на сім'ї своїй, на кар'єрі, а створення сім'ї – це вже якось так другорядний план. Кажеш, в нашій культурі жінки нашого з вами віку зазвичай застрягають, як думаєте, на яких вершинах? Я мати. Так, я мати зазвичай. І потім це деколи може бути протягом усього життя. І більше по ніяких вершинах не мандрують. Тоді велика складність стає. Але є інша небезпека, знаєте, що ті жінки, які орієнтовані на досягнення, і я десь, напевно, поряд з вами в цьому
полку йду, що інколи вони забувають про те, що ще є інші вершини по спіралі, по яких треба ходити. Жінка, матір. Як думаєте ви, є небезпека під час інтенсивного наполегливого шляху досягнення забути, відійти деколи в сторону і втілити своє призначення на інших вершинах? Я думаю, ідеальним є поєднання усіх цих вершин і крокування, як ви кажете, по спіралі, доторкатися кожен раз до кожної вершини і зосереджуватись на якійсь одній – це теж неправильно. Потрібно об'єднувати всіх їх. Коли ми так від себе, ми наполегливо працюємо, і те, що ви кажете, що ви багато працюєте, і ми постійно в напруженні, відповідно, особливо, коли нам треба відстежувати ризики, спілкування з клієнтами, якісь ще свої особисті процеси досягнення, ми в напруженні. Коли ж ми розслабляємося? Знаєте? Де ці такі островки безпеки і розслаблення? Я за собою не прослідковую такого процесу, щоб я розслабилася. У мене завжди все повинно бути під контролем. Спілкуючись із психологом, я зрозуміла, що не потрібно весь час зосереджуватися на своїх цілях, на своїх результатах, а більше розслаблятися, більше приділяти часу собі. Карти – це, знаєте, як інструмент, кажуть, як певне дзеркало теж різних думок, переживань. У мене є тут декілька карт, я їх перед вами викладу. Ви можете обрати з них одну, яка вам впадає в око і яка зараз про вас або найбільше вас зацікавила. Чому зразу мій погляд кинувся на оцю першу карту? Вона якось для мене зображена, якось викликає інтерес. Попрацюємо з нею. Так. Добре. Візьміть її, будь ласка, і скажіть, що ви на ній бачите, опишіть її. На ній я бачу жінку, яка сидить на троні і тримає своїх в руках якісь предмети. Квіти, совой і кота. І кота? Так. Супер. Є дерева плодовиті, і стовпи. Ця карта називається Верховна жриця. Перше те, що ви сказали, це було «Я бачу жінку». Вона пов'язана з вершиною «Я жінка». Я жінка, яка тримає щось у руках, це квіти. Ви сказали, що ви бачите кота. Якщо трактувати по картах, так, асоціативним, саме ці колоді, то те, що ви помічаєте цього кота, то, можливо, ви помічаєте і бачите вже місце для чоловіка в вашому житті. Ви сказали, що ви бачите плодовиті дерева. Тут є плоди гранати. І гранат в християнській культурі, в східних культурах, він теж символізує плодючість. Каналізуючи нашу з вами зустріч, ми багато говорили про досягнення, але я у вас не тільки помічала, знаєте, жінку, яка орієнтована на результат, а ще жінку, яка сповнена різних емоцій. І яка у житті, мабуть, дозріває до того, щоб також зустріти що ще інше. І паралельно теж по спіралі, як ви кажете, по всіх вершинах. Важливо розставити певні акценти у її житті. Постійне напруження, наполегливість, її треба розбавляти і розслабленням. Адже за цим стоїть стрес, серйозні навантаження для психіки. Ця тема, яка активізувалася про жінку, я думаю, допоможе їй дещо скерувати в інше русло ту частину енергії, яку вона затрачає на наполегливість. Я щиро вірю, що в глибині кожної з нас криється принцеса. У когось тендітна, маленька, ніжна, а в когось доросла, готова стати королевою. Зараз настав той момент, коли ми нашу героїню перетворюємо в справжню принцесу. Кожна жінка є приваблива і неповторна. Варто тільки цього захотіти. Я Анастасія Паперняк, візажист. Покажу вам, як за допомогою макіяжу жінка розквітає.
Розкажіть мені ще про свій щоденний макіяж. Під час щоденного макіяжу я можу користуватися тільки тоналкою, інколи використовую тіні для повік. А які ви любите тіні? Зазвичай використовую або сірі, або вишневих відтінків. А чому ви вибираєте вишневий? Що вам в ньому подобається? Я зазвичай використовую їх під тип одягу, і так якось виходить, що він доповнює одяг. Вид тіней, який підходить от дійсно на щодень і для щоденного макіяжу, це є все рівно коричневих відтінків. Тому що сірий він може бути деколи захолодний, а от вишневий це є колір вечірнього макіяжу. І тому він деколи може надавати важкості макіяжу. Моя порада буде заключатись в тому, щоб використовувати коричневі і, наприклад, золотистий відтінок. Можна використовувати відтінки не тільки, які мають матову текстуру, а й сатинову текстуру. Тобто такий як перламутр, але вони чуть-чуть легші від перламутру. Ну і можна, наприклад, навіть олівці синього або зеленого кольору використовувати просто як розташовочку в центрі ока. Найкращий і топовий вид макіяжу, який я би вам, Мар'яна, рекомендувала, це Smoky Eyes. Smoky Eyes за собою несе не тільки там темні відтінки, а можна й просто світло-коричневий колір розташувати по цілому повіку, і буде круто і гарно виглядати. Чому Smoky Eyes? Тому що ваша повіка в нас заховується, тобто у вас є нерухома повіка нависаючої, і тому розташовку потрібно робити на нерухомій повіці для того, щоб відкрити ще більше погляд і відкрити ще більше око. Тому ваш макіяж – це є Smoky Eyes з гарною розташовкою. Я би рекомендувала і радила нам всім жінкам деколи включати принцесу і романтизм, любити себе в першу чергу, тішити себе походами до косметолога, до візажистів, наприклад, зробити свій подарунок, зробити брівки. Тобто піти просто на каву і створити для себе самі красу чи створити класний макіяж для себе самої. Тобто потрібно просто відчувати себе в цьому житті принцесою. Чи знаєте ви, що обрізаючи волосся, ви можете змінити свою долю? Мене звати Іванна Сурмачевська, я перукар. Покажу вам, як зачіска може вплинути на ваш успіх. Сьогодні нашій учасниці Мар'яні ми не будемо обрізати волосся, тобто настільки кардинальних змін з волоссям ми робити не будемо. Всіх карт розкривати зараз я не буду, ми будемо приступати до роботи. Фінальний образ ви побачите пізніше. Не обов'язково обрізати волосся для того, щоб відбулися в вашому житті якісь зміни і ви могли на себе глянути з іншої сторони. І сьогодні ми це довели. Я хотіла підкреслити нашій учасниці красу просто за допомогою лаку, невидимок та плойки. І зробити їй дивовижний образ. Я думаю, їй сподобаються наші старання. Дорогі телеглядачі, я хочу нагадати вам, що наша команда має рівно 10 годин для перевтілення. І залишаються лічені хвилини до фінального виходу. Від
Вітаю вас, шановні друзі і колеги нашої дорогої героїні Мар'яни. Дуже часто ми недооцінюємо роль друзів у своєму житті. І знаєте, для Мар'яни надзвичайно важливо, що сьогодні ви прийшли підтримати її. Я вважаю, що сьогодні особливий день. Бо Мар'яна сьогодні у ролі принцеси. І я попрошу вас, аби ви зараз гідно зустріли її, бурхливими оплесками підтримали. Ви готові? Так. Ну що, поїхали тоді? Дуже гарно, мені дуже подобається зачіска, макіяж, все дуже гарно, я задоволена, плаття таке, навіть на випускному такого не мала. Часом важко підібрати самому собі макіяж, правильно підкреслити очі, виразними їх зробити. Як тобі оцей макіяж? Я дуже задоволена, я навіть не думала, що мені підійде такий колір помади. І брови такі насичені, і взагалі очі такі, виходить, виразні і підкреслюють, я можу навіть сказати, цю голубизну їх. Волосся ми тобі не врізали, бо, в принципі, ти його плануєш відпускати, так? Ну, так. Як тобі от зачіска така? Кучері – це ж мрія, як то кажуть, дитинства. Так, я завжди мріяла про кучеряве волосся, і оця зачіска, вона мені дуже подобається, я в захваті від неї. Ніколи, в принципі, не носила довгих плать, таких пишних, і мені подобається. Деколи хочеться відчути себе принцесою, і такий образ дозволяє себе відчути нею. Дякую. Ти сьогодні не перевершена, дуже гарна, неймовірна. Дякую. Доброго, вітаю тебе, ти молодець, ти справжня принцеса Монако. Я вважаю, що кожна жінка кожного дня має себе відчувати принцесою. Дякую, дорогий. Мар'яночко, я тебе вітаю, ти надзвичайно чудово, гарно виглядаєш. І я рада за тебе, що ти вирішила зробити своє перевтілення з допомогою цих прекрасних леді і цієї програми. Вітаю тебе! Дякую! Внутрішня гармонія її душі – це заслуга вашого проєкту. Тому що буквально за години часу проведені, видно, це видно так прямо, аж кидається в очі, як кажуть. Блиск в очах – це радість, це зовнішньо, а от ця внутрішня її впевненість і в тому, як вона от вела розмову, як такі висловлювала свою думку, цього раніше в неї не було, а тут вже воно з'явилося. Я ж кажу, дуже цікавий проєкт. Я просто була в захваті, я не очікувала, що буде таке неймовірне плаття, що зроблять такий прекрасний макіяж і зачіска, все доповнює одне одне і просто створює неймовірний образ. Я думаю, що так, що якби мене побачила сьогодні мама, вона би була задоволена цим перевтіленням. І я думаю, що їй б сподобалося. За новий сонечко. Старт в твоєму житті. Так. Сьогодні починається в тебе нове життя. Так. Новий крок в житті. Так, крок. За новий крок. За новий крок. У
Кожна жінка хоче світитися, бути красивою, щоб її помічали інші. Ось. І я думаю, що саме на цій передачі вона навчилася цього. І я думаю, що вона всі поради буде використовувати в житті. Те, що я побачила, мене дуже вразило, насправді. Навіть не очікувала такого ефекту. Тому я щаслива за нею, що вона знайшла те, що шукала. Це для неї є шанс. Нова сторінка в її житті, за що я за неї дуже рада. Використовуючи поради, які мені сьогодні надавали, я зрозуміла, що потрібно розслаблятися, приділяти більше часу собі і більше відпочивати. Моя місія завершена. Сподіваюся, сьогодні на одну щасливішу жінку у світі стало більше. Любіть себе!